Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 2 копійки 1993 року. Зокрема, монета, що має штамп 1ВА. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики має дана монета, її особливості, скільки штампів відомо в обігу, і в кінці відео обов'язково скажу, яка ціна даної монети. А розпочнемо ми з того, що монета номіналом 2 копійки 1993 цього року. Це є обігова монета України, що виготовлялася з алюмінія на Луганському монетному дворі. Тиражем 250 мільйонів екземплярів. Що ж до основних технічних характеристик, то вага монети 0,64 грама, діаметр 17,2 мм. Що ж до гурта, то він гладкий, тобто будь-які фрагменти на ньому відсутні. Коли ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існують 4 штампи монети. Це штамп 1АА, 1ВА, штамп 2АА і штамп 2ВА. Сьогодні ми з вами розбираємо штамп 1ВА. Що ж нам треба для того, щоб визначити штамп монети? Нам обов'язково треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до гурта, я ж сказав, що він гладкий і не впливає на ціну монети, тому для того, щоб визначити штамп 2 копійок 1993 року, нам вистачить аверса та реверса. Чим же особливий по аверсу штамп перший та чим його відрізняти? Найперше, що хочу сказати, ми дивимося на тризубець. Ми бачимо, що він випуклий, напис «Україна» приспущена до тризубця віддалена від канту монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати ми бачимо, що відсутній логотип Луганського монетного двору. Якщо ми подивимось на аверс штамп перший, то він є зменшеного розміру. Якщо ми порівнюємо зі штампом другий, то побачимо, що він у два рази менший. Хто хоче подивитися, як відрізняється штамп перший від штампу другого 2 копійок 1993 року, перейдіть на канал, в попередньому відео є ця інформація. Коли ми поговорили про аверс, визначили штамп перший, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Чим він особливий і які його технічні характеристики? Щоб визначити штамп ВА, ми дивимося на такі особливості. Ми бачимо, що вінок він великий, шрифт у написі він вузький, полоска від букви «Ї» вона приспущена від букви, в гронах номер 4 та 5 знаходиться по 5 ягід, в гроні номер 1 відросток не підходить до ягід. Можна сказати, що він взагалі відсутній. Що ж до розміра поля штампа, то він на 0,5 мм менший, ніж штампі АА. Але як я визначаю штамп ВА і чим я його відрізняю від штампу АА? Всі інші характеристики, крім грону номер 1, вони схожі у цих двох штампах. Що ж до грону номер 1, ми дивимося, що в штампі АА відросток він присутній, в штампі ВА він відсутній. Що ж до 2 копійок 1993 року, ці штампи відрізняються дуже легко. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1ВА, ми можемо поговорити по ціні даної монети. Якщо у вас монета такого самого стану, як зараз перед вами, тобто була в обігові, то знайте, що ціна такого штампу складає від 15 до 25 гривень за один екземпляр. Проте, якщо ви знайдете монету і банківський стан буде її, тобто та, що була випущена банком та не була в обігові, то знайте, що 2 копійки 1993 року зі штампом 1ВА будуть коштувати від 100 до 150 гривень. За один екземпляр. Чому саме така ціна, зараз вам поясню. Монети випускалися із алюмінія. Алюміній має дуже слабкі технічні характеристики, тобто піддається впливові. Через те таких монет збереглося дуже мало, але кожен хоче покласти собі в колекцію найкращу монету із найкращим станом збереження. Якщо у вас лишилось питання по тому, як визначити штамп 2 копійок 1993 року, штамп 1ВА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики монет і які на даний час монети можна зустріти в обігові. Якщо ж ви маєте інші предмети колекціонування, чекаю їх фото на оцінку, на Viber чи Telegram. Тож, всього найкращого!